Tak, to pierwsze piśmie, jakie nas podobało z tego koncertu, tak? Все. Добре, ангел, більше грати не буде. Подобається? Нормально. Так. Ну що, ви ще, мабуть, вже спітніли. До речі, ви обережно, коли будете виходити на вулицю, то ви все-таки краще рушники візьміть десь, я не знаю, рушники всім витертись перед тим, як виходити на вулицю. Тому що всі мають бути здорові після концерту «Тінь сонця». І в принципі, що ми вам бажаємо. І без таких душевних драм, як в наступній пісні. Thank you.
Тут руки.